Привіт! Отже, чому так багато людей говорять, що вони хочуть навчитися грати на гітарі, але так мало грає? Людина починає зараз вчитися на гітарі здебільшого з Ютубу. І в цій кількості відео вона губиться, вона не знає, з чого почати, які правильні відео, де правильний викладач, де правильний підхід. І сама основна проблема в тому, що Ютуб вам ніколи не скаже, що ви робите неправильно. Інша річ, якщо брати просто приватного викладача, то я би сказав, це досить дороге задоволення. Отже, я хочу вам показати, яким чином працюють наші курси. Це теж розказати про формат цього курсу, розказати про вміст курсу «Гітара з нуля за 21 день», показати, як це працює зсередини. Основну проблему, яку ми вирішуємо, це як швидко навчитися грати на гітарі. Тобто, перш за все, курс, він не має нічого лишнього, і він крок за кроком веде вас в цьому навчанні. І зараз я вам покажу це. Маючи наш онлайн-курс, ви маєте свій кабінет на сайті, і в завантаженнях після покупки курсу ви маєте весь цей список уроків. Отже, уроки поділені на певні блоки. З початку і до шостого уроку ми активно займаємося постановкою. Що вирішує постановка? Постановка вирішує дуже багато чого. Тобто це як правильно тримати руки, як правильно сісти з інструментом. Наприклад, проблема того, що у вас болять пальці. Якщо правильна постановка, цей ефект можна дуже сильно нівелювати. За рахунок правильного кута притискання струн, за рахунок того, що у вас розслабляється рука, де саме біля ладу ви маєте притискати пальцями, щоб менше сили затрачати на притиснення цієї струни. Так само права рука, як правильно її розслабити, як правильно зробити так, щоб ви мали пульс в ритмах. Тобто постановка вирішує те, наприклад, що люди часто вони якби впираються в те, що о, слухай, я просто, я знаю два ритми, я не знаю, як там далі вчитися, як що зробити. Тобто це все вирішує теж правильний підхід. Тобто, що ви маєте пульсацію в руці правій, ви знаєте, як її розслабити, відповідно, ви можете грати швидше, ви можете грати будь-які ритми, ви розумієте сам концепт цих ритмів. Що класно, те, що ми одразу вчимося на піснях. Ті акорди, які ми вчимо вже в першому уроці, потім в другому, це вже акорди першої пісні. І ті ритми, які ми вчимо, це теж ось на прикладі там перший, другий, третій, і четвертий урок, ми вже починаємо грати перший ритм. Взяв просто досить випадково, але пісню гурту «Один в каної» «Пообіцяй мені». П'ятий урок. Отже, ми починаємо теж вивчати вже, що таке пульс 16-ми, що таке внутрішній пульс. Це самі базові штуки, які ви повинні знати. Тобто, якщо ви їх вивчите, для вас відкривається вже дуже багато пісень. Тобто, ви вже розумієте, в принципі, як ці ритми будуються, ви взяли свою улюблену пісню, ви знаєте, як правильно притискати акорди, ви знаєте, як підібрати ритм, і просто раз-два, і ви вже цю пісню граєте. Наступний цикл, уже ми починаємо 6-го уроку вчити пісню. 7-й урок ми вводимо, те, що по-народному перебор, по-науковому арпеджіо. Ви починаєте розуміти принцип, як ці перебори будуються. І теж ви можете підібрати з вашої улюбленої пісні перебор. Тобто ось це от ми вирішуємо. Елементарна теорія музики – реально, просто вона викладається елементарно, не академічно. Що я маю на увазі? Маю на увазі те, що ця теорія музики – це не якийсь там, типу, курс сольфеджіо, а це лише просте розуміння того, звідки беруться акорди, як їх використовувати і як це вам допоможе потім підбирати пісні на слух. Тобто це дуже, дуже практичний такий момент ми тут розглядаємо. 9-й урок ми вчимо пісню, по частинах вчимо, це пісня «Окенельзе», відпусти, куплет і потім приспів. Для чого я взяв цю пісню і ми розвиваємо ось з вами її на 3 уроках? Тому що ми на цій пісні вчимося грати ось ці от арпеджіо, перебори, вже практично, і ви одразу маєте пісню.
Урок 12, він тобто розвиваємо ритм, він присвячений такій темі, як ритмічний алфавіт. Це допоможе вам зрозуміти те, як будуються ритми, і розвивати це. Тобто ми пропрацьовуємо таку річ, що ви знаєте, як ставити акценти на певну долю, і за рахунок цього ви можете будь-який ритм підібрати. Підібрати, заграти для вас не буде це проблемою. 13-й урок ми це вивчаємо, цей ритмічний алфавіт, саме в переборах. Тобто вже не в ритмах, а от як в переборах він використовується. Теорія побудови акордів і ступені ладу. Власне, це блок, який допоможе вам, так як я вже говорив, підбирати пісні і теж робити якісь там зміни тональності. Наприклад, ви не можете заспівати цю пісню, вам вона зависоко. Ви зможете спокійно це опустити, понизити. Зрозумійте, тобто це самі базові такі ритми, які дозволять вам зграти якісь там пісні в компаніях, чи просто, не знаю, на природі, але для вас це не буде проблемою. Урок 16 в нас є, так, отже, 14-й урок, баре. Багато людей боїться просто цієї теми, тому що вони вже пробували притискати, в них болять пальці, в них не виходить. Якщо правильно підійти до цієї теми, тобто знати, де правильно поставити опорний палець, щоб вам легше було притиснути, де біля ладу притискати, під яким кутом нахилити палець, і повірте, тоді воно стає набагато легше. І як розслабити руку, коли це баре ви використовуєте? Тобто, насправді, ми вже коли підходимо до баре, ми вже ці всі теми пройшли, і воно вам легко дасться. Урок 15. Модуляції. Він, власне, потрібен для того, щоб ви могли підбирати тональності, тобто висоту цієї пісні, для того, ну, якщо її там потрібно поміняти. Каподастер. Це така штука, яка притискається на гітару, зажимає струни, потрібна для того, щоб, в принципі, часто обійти болючу тему баре. Тобто можна поміняти позицію просто, і ви побачите, як це працює, і полегшити собі життя. І ми вивчаємо одразу ось наступну пісню, це Христини Соловій «Тримай». Чому ця пісня? Тому що пісня в іншому розмірі, ніж попередні пісні. Тобто ви будете знати, що таке розмір пісні, що таке 4 четверті, що таке 6 восьмих, 3 четверті, і ви спокійно в цьому будете орієнтуватися. 18-й урок, Скрябін «Кораблі». Пісня зроблена для відтренування баре, а потім на основі цієї пісні ви бачите, як ви використати каподастер. Ну і, власне, цим собі спростити життя. Наступна штука – це таблиця акордів. Покажу вам. Це ваш матеріал, якби, на наступний розвиток. Ви з цією таблицею можете працювати ще кілька місяців, вивчити всі свої потрібні акорди, і не тільки, і багато класних акордів, і це виглядає ось така от таблиця, де є багато цих акордів. Ви її зможете скачати. В чому суть цієї таблиці? Так. Суть цієї таблиці в тому, що ви маєте дуже добре, якби, класифіковані акорди. Ви бачите, де вони знаходяться на грифі. Ви бачите всі їхні позиції. І фактично це така штука, яка вам систематизує всі ваші знання курсу. Зараз це виглядає, особливо для початківців, як ого, тут скільки всього. Повірте, коли ви вже доходите до кінця курсу, для вас це досить проста таблиця. І в курсі зроблено так, щоб, вивчивши першу позицію акордів, базові акорди, ви вже тільки від того, що змінили, якби, лад, на якому цей акорд, ви вже знаєте його назву, ви вже знаєте, якби, що з ним робити. Тому, коли ви бачите вже цю купу акордів, це для вас зовсім не страшно, і ви вже більшість із них, ви вже і так знаєте. І теж бонус. Відкриті позиції акордів, бонусний урок, де розглядається тема акордів з відкритими струнами на акустичній гітарі, для того, щоб збагатити їхнє звучання, збагатити їхній звук.
Таким чином, ви маєте цей 21 урок, і у вас вирішена ця проблема, як швидко навчитися грати на гітарі. Що досить важливо. Формат нашого курсу – це не просто відеоуроки, а теж заняття з тренером. Критично важливо на перших тижнях, коли ви розпочинаєте навчання, щоб вас контролювала людина. Це потрібно саме для цієї постановки і теж скерування вас в правильне русло навчання, тобто як підходити до уроку, як займатися. І маючи 21 урок і маючи тренера, ви досить ефективно навчаєтесь. Хочу вам також розповісти, звідки ці знання, звідки підхід до методики, звідки взагалі якби взялися ці принципи навчання. Починаючи з 2006 року, ми з гуртом організовували такі з'їзди музикантів. Вони були або раз на рік, або два рази на рік. Ну, залежало, як який рік, але ми запрошували постійно якихось класних професійних музикантів за кордону. І перш за все для нас було таким відкриттям, це їхній підхід до навчання. Бо коли ти навчався в музичній школі, ти знаєш, як там тебе вчитель, а ти не добре зробив, тут не так сів, а тут ж може лінійку по пальцях дати, постановка неправильна, і так, такий от якийсь радянський підхід. А в них цих викладачів, це були з Польщі, це в основному з Польщі викладачі. Ну я теж вчився викладачів з Америки, і з Чехії, і з Австрії, зовсім інше ставлення. Тобто, по-перше, ставлення до тебе як до колеги, повага до навчання і вміння знайти то, що ти робиш класно. Не просто зосередження на тому, що в тебе це не виходить. Ні, але основне завдання – це показати, як ти можеш пройти цей етап. Дивися, в тебе вийшло це і це і це. Оце добре, оце, що якось там добре не виходить, але ти можеш це з допомогою таких і таких вправ поправити. Давай, я в тебе вірю, в тебе вийде. І купа таких з'їздів було, і якби я помітив, що є певна потреба людей, щоб цей матеріал весь систематизувати і класно його подати. І, власне, от ми взяли варіант відеоуроків, тобто витягнули з нього найкраще. Це те, що ви можете мати багато відеоуроків в себе, і ви можете їх переглянути. Тобто ви не прийшли до викладача і там подивилися, що він вам розказав, і вже забули. Тут ви можете просто зайти знову в кабінет, передивитися цей урок. І водночас те, що в нас є саме сесії з музикантами, сесії з викладачем, вирішують цю проблему, те, що вам хтось може поправити якісь моменти, які ви робите неправильно. Купа музикантів вчилося. Десь загалом ми підраховували, що більше як 1500 музикантів нас відвідали ці курси, зустрічі музикантів, було більше 1500 учасників. Я закінчив педагогічний університет, маю степінь магістра, і відповідно я дуже багато часу приділяв саме от вивченню методології, як подається матеріал, як зробити так, щоб він був степ-бай-степ, тобто крок за кроком ви навчалися і у вас була мотивація далі навчатися. В якийсь момент теж я почав їздити за кордон і мав 4 таких виїзди по 10 днів, де навчався в дуже крутих викладачів світового рівня. В основному це були навчання в Польщі, вони були профільовані саме по джазу. Але що я для себе взяв як гітарист, то це саме підхід. Підхід до навчання, як викладач подає інформацію, як він її групує, як він її систематизує. Отже, ці знання, які я взяв в цьому закордонному досвіді, ці знання, які я взяв з педагогічної освіти, вони трансформувалися в цей курс гітара з нуля за 21 день. І якби курс він максимально оптимізований, нічого лишнього. Ми вчимо самі потрібні речі, ми вчимо їх швидко і ми вчимо їх ефективно. А те, чому уроки саме 15 хвилин, а не 40 хвилин. Деякі люди думають, що вони отримують чим побільше інформації, тим більше вони будуть результативними. Насправді це не так. Тобто в навчанні на гітарі треба знати, яка інформація тобі потрібна саме в цей момент, і не займатися чимось іншим. Судячи з того, скільки людей вже навчилися грати на гітарі з нуля, я би сказав, що курс дуже ефективний.
Теж в нас є купа позитивних відгуків студентів, і найбільше, чим я тішуся, те, що вже людина після якогось третього, четвертого року, вона вже грає на гітарі перші ритми, перші акорди пісні і отримує від цього задоволення.